Пане Петре, знаєте, не знаю, чи можна дужче обстрілювати Бахмут, аніж це відбувається зараз. Як пройшов день сьогоднішній? Дуже важко. Сьогодні вночі наші підрозділи відбили 5 штурмів. По суті, це і зараз вони не припиняються. Я, чесно кажучи, вже збився з кількості тих штурмів. По суті, це один великий штурм. Вони лізуть просто по трупам своїх тих, кого ми поклали в попередніх штурмах. Продовжуються і продовжуються. Обстріли пекельні, умови, чесно кажучи, такі, тому що наші підрозділи боронять і місто, і околиці міста, і обхідні шляхи міста. Ворог зрозумів, що в лоб міста він не візьме, зараз пробує створити обхідні маневри, взяти в кільце, так як вони це робили рубіжне і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ. От, власне, там зараз відбувається пекло, тому що бої йдуть в полях, бої йдуть за посадки, за кущі, за кожен, я не перебільшую, за кожен кущ буквально йдуть бої. Не розумію, навіщо їм настільки, ну, це зрозуміло, тому що їм треба показати хоч якийсь там успіх. Вони дійсно тут зуміли накопичити наступальний потенціал, шалено криють артилерію і просто, ну, там, не жаліючи людей, намагаються тиснуть. Поля, посадки завалені трупами окупантів, але їх це не спиняє. Вони, ну, от ошаленіло, я не знаю, скаженіло, намагаються протискатися вперед. У нас були моменти, коли динаміка бою така, що інколи десь якийсь підрозділ, який з нами працює справа чи зліва, може не витримати. Тоді ми спільно там нас залучають, щоб забрати цю втрачену позицію. І у нас було, що ми вибили ворога з позиції, і от буквально там окопчик, і там половина окопа ми вже зайшли, а половина окопа ще їхні бійці. І вони не чекають, поки вони втечуть, вони накривають артилерійським вогнем і наших, і своїх бійців. Артилерію вони використовують в безлімітному режимі. Тут би досить, бо якраз дякуючи за ефір, я звернув увагу великого командування, що контрбатарейних систем на цьому напрямку не просто дуже не вистачає, катастрофічно не вистачає. Це єдине, де вони користуються ще перевагою. Це може переламати їх взагалі хід цієї історії на Бахмуті. Нам дуже потрібні контрбатарейні системи. А загалом, ну, йдуть, я не люблю цих пафосних слів, але тут без перебільшення, йдуть пекельні бої, маємо великі втрати, тримаємо позиції. Батальйон «Свобода», Національна гвардія, Збройні сили України, всі як один працюють, не відходимо, обороняємо місто, обороняємо, бо це українська земля. Але, чесно кажучи, вже би хотілося якогось масованішого артилерійського враження ворога, бо вони тут знахабніли повністю. Ми їх кладемо, ну, спочатку ми раділи, коли там відбили перший штурм, 22 людини, другий там десятки. Зараз, ну, ротами вони лягають, їх ніхто не рахує ні з того боку, ні з нашого боку. Вже ніякі там ні полонені нікому не цікаві, нічого. Тут просто остервеніло, йде дуже жорстока, дуже якесь нелюдське протистояння. Ми-то боронимо свою землю, наша логіка зрозуміла, а наша, вони в цю землю кладуть тисячі своїх солдат, це не зрозуміло. Причому я кажу, що вони їх не жаліють. Ми спостерігаємо, що вони і інколи для профілактики, щоб не дати підійти нам до їхніх позицій, накривають квадратами артилерійським враженням разом зі своїми військовими, разом, ну, там і наші попадають під це враження. Тобто вони працюють от в радянському стилі, жуковському такому, вперед-вперед гонять людей. Тактика у них зрозуміла, підрозділи змішані. Перші, звісно, йдуть зеки,
мобілізовані Донецьку, Луганську. Більш професійні штурмові загони вони кидають вже, коли вважають, що захисники наші вже виснажились. Це може бути, якщо всю ніч штурмують, то десь під ранок, або навпаки, якщо вони штурмують цілий день, то вже десь, коли темніє, вже вони вважають, що достатньо виснажили, чи багато поранених і загинувших, тоді вони кидають більш-менш підготовлених штурмовиків. Я вже дивлюсь, що ну, от, їм настільки впираються якісь дати, можливо, чи настільки загородотряди у них там оці жахливі для них, що раніше вони намагались приховувати штурмові дії, відволікати, десь там по посадкам пересуватись. Зараз їх гонять, бувало і так, що на нашій позиції по полю чистому, можете собі уявити. Бував, от буквально теж кинули, як відволікаючи маневр, два взводи на штурм, тільки для того, щоб ми відволіклись на їхнє знищення прямо по полю, а тим часом по посадці скритно йшла інша штурмова група. Ну і тим дали відсіч, але нелюдське ставлення до своїх солдат, їх очевидно. Ну, мене не хвилює їхнє за великим рахунком ставлення. Просто динаміка настільки велика, що, чесно кажучи, виснажуються і сили засоби оборони. У нас бувало таке, що навіть боєкомплект закінчувався стрілкотні. Тобто на кожній позиції передбачено запас там 3-4 доби комфортно, щоб ми могли вести. Настільки плотно штурмують, настільки їх багато, що може до кінця дня завершився боєкомплект патронів. Я вже не кажу там протитанкових засобів чи чогось більш важкого. Оскільки болото і артилерійські обстріли не дозволяють використовувати техніку, все це солдати на собі носять, поранених теж на собі, загиблих товаришів теж виносимо на собі. Ну, не скажу, що легко працювати тут, дуже затятий ворог, дуже-дуже їм потрібно цей клопіт української землі, але Бог не дамо, не даємо. Більше того, я би хотів, щоб моє таке бажання, щоб нарешті підтягнулося більше нашої арти, врізали по зубам, і ми би перейшли від оборони до наступу. Бо треба вже закінчувати, ну це якесь вже божевілля перетворюється. Пане Петре, я не питаю деталі, тільки скажіть одне, вас чують у вищому військово-політичному керівництві? Ваші слова чують? Ну, я вам скажу відверто, я абсолютно покладаюся на розум, честь генералів. Ми, партія «Свобода», на початку війни прийняли рішення, припинили будь-які політичні справи і пішли на фронт. Поділились, хто не може воювати, той допомагає волонтери, переважній більшості пішли воювати. Тому зараз ми не займаємося політикою, буду критикувати ні владу, ні центральну, ні цей. Я вам щиро кажу, я вірю в Залужного, я вірю в генералів, які командують цим округом. Просто я так розумію, що такі підрозділи, як наш, в принципі, ніколи їх на легкі ділянки не відправляли. І тут стоять, окрім у нас теж боєздатні підрозділи, і Збройних сил, і Нацгвардії, і добровольчих батальйонів. І всі вони в таких самих умовах. Просто ситуація пекельна сама по собі, це раз. А по-друге, мені хочеться як командиру вірити, що вищого командування є задом. Тому що була схожа ситуація в Рубіжному і в Сіверському Донецьку, коли я не розумів, чому ми в таких умовах перемелюємо противника, і їх все більше і більше, а нам не дають. І тоді стався Харківський прорив, зараз стався прорив по Херсонському напрямку. Я хочу надіятися, що всі наші жертви просто не марні, що в цьому є якийсь великий задум. А зараз ми солдати, тому ми маємо виконувати наказ. У нас наказ боронити місто, тримати позиції. Ми їх тримаємо. Без наказу ми не відходимо, це принципи, і ну, буде наказ, будемо наступати.
Пане Петре, Авдіївка, скажіть, ситуація схожа на Бахмутську? Ви тримаєте зв'язок з побратимами? Так, так, ми спілкуємося з легіонерами, є така організація, ну, Легіон Свободи, це багато наших побратимів, які воюють в різних цих. І ми постійно тримаємо зв'язок, тому що це навіть не просто з цікавості. Наприклад, там постійно вкидують інформацію, що опит не здали. Я дзвоню колегам, які там, ми воювали ще з 2014 року, воюють там. Кажуть, не хвилюйся, стоїмо, ніхто не відходить, тиснуть. Каже, але ми не збираємося. Так само в Авдіївці. Дуже складна ситуація, їх беруть в кліщі, їх вже трохи протисли справа і зліва. І це ускладнилось, тому що ну так на півмісяця вишикувалась ворожа артилерія і насипає теж туди. Але поки що тримаються бійці, але ситуація теж там дуже непроста. Взагалі цей напрямок, він зараз, ну, я кажу, що він вийшов за межі якогось там, якоїсь логіки протистояння. Тут відбувається от сама війна у всій її, як сьогодні боєць мій пожартував, вибачте за грубе слово, але каже, якщо існує на світі пекло, то ми самі його дубі. Ну, приблизно так ми десь працюємо. А кому зараз легше? Я розумію, що ну, йде війна. Ми солдати, ми маємо. Просто мені би хотілося, як командиру, трошки, щоб, ну, щоб була ротація, щоб було поповнення, щоб було більше артилерійських уваги артилерії з нашого боку до противника. Щоб були якісь там механізована підтримка. Ну, немає цього. Ну, воюємо, як є.